Лідія та Юлія навчаються в гуманітарному університеті і мають намір стати бібліотекарями. Вони вважають себе справжніми експертами, але визначити жанр серії прозових творів від Сергія Синюка, Юлії Бондючної та Валентини Люліч навіть їм не просто. Перший раз читаю такий кулінарно-детективний роман. Я також перший раз знайомлюся з такою книгою, яка містить в собі щось про кулінарію. Щось таке мене більше цікавить прикладна література, ну там також про кулінарію. Але щоб це було пов'язано з якимось там повістю або з романом, це я читаю перше. У детективній історії та ліричній повісті автори досить незвично акцентують увагу на харчуванні героїв, а до кожної зі згаданих страв у книзі додається її детальний рецепт. Ініціатором цього проєкту став письменник Сергій Синюк. Через відсутність подібних видань на полицях книгарень він неабияк занепокоївся. Складається така дика ситуація, що є трошки суч Укрліту в художньому плані, де спочатку всі страдають, потім всі кохаються, потім всі вмирають. Ну а літературу на якісь прикладні теми ми здобуваємо або з інтернету, або якщо це в книгарні, то це в основному книжка видана в сусідуньків і сусідською мовою напечатана. Дві книги побачили світ наприкінці минулого року у друкарні Дятлика. Дві готуються до друку, та ще три в процесі написання. Тим часом автори почали презентувати свої твори потенційним читачам. І ось вперше вони розповідають про них майбутнім кулінарам. До обласної бібліотеки для молоді завітали учні вищого професійного училища ресторанного сервісу і торгівлі. Ці молоді люди – це майбутні кухарі. Вони навчаються перший рік, ще їм рік вчитися. І, звичайно, що це теж поповнить їх запас знань і зацікавленість у освоєнні даної професії. Автори розповідають про особливості книг, відповідають на запитання та навіть демонструють свої музичні здібності. Радіє такому візиту не лише молодь, а й організатори зустрічі. У цій книгозбірні Сергій Синюк та Валентина Люліч стали постійними гостями. Нам дуже приємно, що попередні свої твори ці автори також презентували в нашій бібліотеці, в нашому читальному залі. Найближчим часом у закладі організують ще низку таких тематичних заходів. Володимир Струс, Сергій Савта, інформаційна програма «День».